Марія народила на 30-му тижні вагітності. При народженні хлопчик мав всього 27 сантиметрів і важив 780 грамів. Молода мати пригадує, якою наляканою і розгубленою була після передчасних пологів. Малюк довго боровся за життя, більше 2 місяців перебував у реанімації. Зараз Тимофій повністю здоровий. Нещодавно він відсвяткував перший день народження. Я не така сильна, як, припустимо, моя дитина. У мене немає стільки ні сили волі, найбільш така, в мене зразу паніка, в мене зразу сльози, в мене зразу істерика, і я не я, в общем. А він вибрався з тої ситуації, була дуже важка ситуація. Припустимо, навіть, щоб взяти помані, я не все сприймала. Те, що мені говорили, те, що це, я не все сприймала. А ось Юлія після пологів провела із дитиною 4 місяці в лікарні. Малюк народився передчасно, на 26-му тижні. Дитина була в дуже важкому стані, пригадує жінка. Однак згодом повністю одужала. Зараз хлопчику 6 років. Юлія переконана, що святкувати День недоношених дітей важливо, адже ці сильні малюки того варті. З вагою 950 грам у нас народився хлопчик. Передчасно, неочікувано, ніхто не думав, що він так швидко появиться на світ, але так сталося. Пройшли ми дуже багато мук, багато відділів, багато праці, але дякуючи нашим лікарям, які просто-напросто спасли нам життя. Бо якби не вони, нас би на сьогоднішній день просто не було. Щороку у відділенні обласного перинатального центру лікують більше 250 дітей. 80% із них недоношені. У таких дітей дуже слабке здоров'я, кажуть медики. Малюки важать від 500 грамів до кілограма. Деякі мусять перебувати в реанімації навіть півроку. Щороку ми відмічаємо зростання кількості передчасних пологів. І діти, народжені від таких вагітностей, дуже важкі. Вони дуже багато потребують і фінансових вкладень, і трудового ресурсу. Іноді діти знаходяться в реанімації місяць, і два, і три. І діти приходять додому навіть через півроку. Українці приєдналися до святкування Міжнародного дня недоношених дітей 3 роки тому. У Тернополі це свято відзначають вдруге. Соломія Струс, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.